На хвилі Радіо Лада ви слухаєте програму «Відродження». «20 октября церков православна святкує пам'ять преподобного Алексія Ісповідника Карпаторуського. Но в цей самий день споминаємо і день рождення великого благодатного Сина нашої землі, блаженнішого митрополіта Дорофея, предстоятеля Чехословацької православної церкви, а пізніше архієпископа Пражського, митрополіта чешських земель і Словакії. Цей чудний Божий муж народився 20 октября 1913 года у православної сім'ї в Карпатської Руси при Австро-Венгрії у селі Нанково. Рано остався без матері, пак утратив отця, котрий умер од ран, получених у Першій мировій війні. На тій війні русини воювали на Восточному фронті і потім, оказавшись у пліну, составили Чехословацький корпус, пройшли Сибір через Росію до Японії, кораблем вернулися домів, прихвативши, як кажуть історики, велику часть золота Російської імперії, при помочі якого і мали можливість чехи і русини позад 18-го года отстроїти державу Чехословакія. У своєму родному селі закінчив начальну школу при чехах уже, а пак учився у знаменитій Руській реальній гімназії в городі Хусті, де духовником молодежі був архімандрит Алексій Кабалюк, який допомагав молодим хлопцям організувати общежиття, у молитві і у трудах підтримував молодое покоління. Уже із дитинства і сам Дмитрій, будущий Дорофей, у дитинстві мав послушання, співав на клірусі Свято-Миколаївського мужського монастиря в селі Іза, а в 33-35 годах проходив воєнну службу. Позад служби продовжив обучення в хозяйственній школі в Нижніх Верицьких, нині це село Нижні Ворота. Тут трудився Дмитрій, будущий Дорофей, лаборантом при Державній опитній станції. 14 августа у його життю було велике і славне событие. Він 14 августа 1938 года поступив послушником у Свято-Николаївський монастир у селі Іза. Но це були тяжкі часи. Через 3 місяці сталися античехословацький віденський арбітраж, Мюнхенський зговор або заговор, котрі направлені були проти Праги, як проти держави. Но в той час Чехословакія превратилася в конституційний спосіб федеративну державу. І, як кажуть многі юристи, по многим признакам даже конфедеративну державу 3 національних республік, які мали свої гражданства, державні язики, парламенти, правительства, гімни, прапори і свої границі. По державної реєстрації Мукачево-Пряшівська єпархія була як Карпаторуська автономна православна церква сербського патріархата і швидко розвивалася після 1919 года, як вийшла у состав Чехословакії. Бо відкривалися нові приходи. Русини цілими селами переходили в православ'я, будувалися нові храми. Наприклад, коли в край вийшли совєтські танки вже в октябрі 44-го года, найвеликий храм тут у Краєві був іменно православний храм, збудований у Великих Лучках. По державному переписові в Краєві жило до 600 тисяч русинов, із котрих вище 112 тисяч прийняли православ'я, а 360 тисяч були записані як уніати. Молодий русин Дмитрій Дорофей, як лаборант при Державній опитній станції в Нижніх Воротах, це швидко видів. І в його серцю зародилося желання послужити своєму народу. Перед молодим Дмитрієм Філіпом, котрий родом з Нанкова, котроє туди перейшло в православ'я і днеска має 3 православні храми і монастир, відкривалася духовна перспектива.
І хоч були тяжкі часи, бо в осені в краєві появилися емігранти із Польщі і спробували захватити од русину власть у республіці, запретивши всі партії, імітували вибори у февральові уже 39-го года, ту страшну зиму при бездорожжі, безконтрольності, діянням ні одної партії із майже числа польських мігрантів, котрі, що май удивительно, нападали на православних русинов, пробували творити крайнє беззаконие. Мало того, польські емігранти рішили на виборах у нашому краєві не допустити православних русинов до виборів у Сейм, парламент і грубо відказали їм в реєстрації їх організацій во главі з архімандритом русином Олексієм Кабалюком. Вибори, звісно, пройшли з грубейшими нарушеннями, з повальною фальсифікацією. Прага, на жаль, не могла дати повну оцінку события на Подкарпатській Русі, бо сама була під ударом і опасності окупації Германією позад Мюнхенського заговора, де перші держави Європи запланували дозволити Германії розділити Чехословакію на її три складові, три національні республіки, Чехію, Словакію і Подкарпатську Русь, аби потім дати Берлінові захватити всю державу по частям, а її економіку направити на підготовку Другої світової війни. Так ся й стало. 14 марта 1939 года агентура Абвера організувала державний переворот на Подкарпатській Русі, і плани були повного захвата власти польськими емігрантами. Но русинські власти Подкарпатської Русі при помощі Чехословацької армії розкрили такі плани, арестували і роззброїли майже 3000 членів емігрантської організації із її руководством. Но в цей час уже Венгрія почала окупацію Республіки Подкарпатська Русь і закончила то за 3 дні до 18 марта того же года. А почти всіх польських арестованих і зловлених емігрантів офіційно мадяри живими передали польським властям на русинсько-польську границі. Молодий монах Дмитрій Філіп поза цих событий 7 июля 1939 года у возрасті 25 літ преподобним архімандритом Олексієм Кабалюком був пострижений у малу схиму з іменем Дорофей. А 7 апреля уже 40-го года молодий Дорофей був возведений в сан ієродіакона, а через рік в єромонаха Дорофея. З 42-го года почав єромонах Дорофей служити на различних русинських приходах Мукачівської єпархії уже при мадярській окупації. Пак пройшла над головами русину війна, позад котрої победителі в війні поклали нові границі, і народ Подкарпатської Руси із свою територію оказався в составі СССР, будучи юридично гражданином Подкарпатської Руси. Но благо було русинам у тому, що як прості русини, так і клірики оставалися у Мукачівсько-Ужгородській єпархії, тепер уже Руської православної церкви, після того, як вийшли із сербського патріархата. У 1947 годі Дорофей назначений благочинним Мукачівського мужського монастиря, в 51-му возведений в сан архімандрита і назначений духовником монастиря. В час перебування в монастирі закінчив Ленінградську духовну семінарію і пак там же духовну академію, і в 1955 годі в Богоявленському патріаршому соборі рукоположений хіртонісаний був у єпіскопа Кременецького. Но за цим скоро був переведений під юрисдикцію до Православної церкви Чехословакії, де була провозглашена автокефалія в 1951 році, но кадрів там не хватало. Уже 19 августа 1955 года Дорофей був ізбраний єпіскопом Пряшівським.
23 октября 1964 года на Четвертому помісному соборі Чехословацької православної церкви архієпископ Дорофей був ізбраний предстоятелем церкви Чехословацької. В тому ж році, через 2 дні, 25 октября, в Пражському кафедральному соборі імені святих Кирила і Мефодія состоялася його інтронізація. Через 20 років в духовних трудах він писав различні статті, защитив дисертацію на степень доктора богослов'я і, як утверждають, составив много акафистів нашим карпаторуським святим. Після того, як у 89-му годі Чехія і Словакія мирно розділилися, православні общини виросли дуже сильно за счет приїхавших із Совєтського Союзу людей. Не дивлячись на те, що подоленням власти більшість приходів у церкві служило по новому стилю, сам Дорофей строго держався юліанського, вічно молодого, як кажуть русини, календаря. І от в зв'язку з почавшимся процесом розділення Чехословакії на Чехію і Словакію, іменно блаженніший Дорофей отстояв єдинство православної церкви для обох держав. У декабрю 92 года в зв'язку із прийняттям на 8-му помісному соборі Чехословацької православної церкви нового устава, його титул був змінений архієпископ Пражський, митрополит чешських земель і Словакії. Літом блажений Дорофей навістив родні русинські землі, де на торжественній літургії в Нанкові старівся, молився і проповідував русинському духовенству і народу Божому русинському на великому, многолюдному, праздничному служенні. На трапезі він майже нічого не їв, але говорив, наставляв і в частності акцентував, що архімандрит Олексій Кабалюк, його духовник, ще при житті був чоловік святої жизни, тот, котрий перевів цілу русинську націю в православ'я, причому його трудами і дениська православ'я процвітає, так казав блаженніший Дорофей у тот час, а його слова актуальні і дниська. 24-27 юния 1999 года у Ужгороді проходив 5-й світовий конгрес русинов. Його організатори брали благословення у блаженнішого Дорофея. Того же 1999 года блаженніший Дорофей навістив подвор'я православної церкви Чешської земель Словакії. Во время цього візита його приглашали на празднование Рождества Христова у Віфлеєм. Но митрополит Русин Дорофей на це відповів, що йому вже пора збиратися у другий Єрусалим і має лем місяць часу. Цим словам ніхто не придав значення, но потім їх многі вспоминали. 29 декабря 1999 года, через місяць, ним була відслужена літургія в храмі Святого Николая на Рузвельтовій вулиці. А пак, прийдя до мив, блаженніший Дорофей почувствував упадок сил і попросив його соборувати. А рано, 30 декабря, митрополит Русин Дорофей був соборований, а вечір спочив. Похоронений був 4 января уже 2000-го юбілейного года на Ольшанському кладбищі у Празі у храма Успенія Пресвятої Богородиці. Подвиг служения Русина блаженнішого Дорофея, предстоятеля православної Чехословацької церкви, дуже подобний з подвигом предстоятеля зарубежної православної церкви Русина митрополита Лавра. Обоє архієреї Русини, один в Америці, другий у Чехословакії, святої жизни і унікального подвига люди, служення церкви і русинському народу. Тому народу, який позад 45-го года розрізаний був новими границями і оказався розділений між державами СССР, Чехословакія, Румунія, Мадярщина і Польща. Це була досить велика трагедія народу русинов, но русини і в нових условиях проявили себе подобними Дорофею і Лавру. Сохраняють православ'я в всіх державах в рамках польської, чеських земель Словакії, Румунії і Україні, де продовжують спасати
святої православ'я. І хоч сердяться уніяти, но най знають, що іменно уніатська церков грубо і безкарно за 300 років асимілювала русинов в угоду тих властей і у пом'янутих державах. В Польщі полонізує, в Словакії словакізує і так далі. Дай Господь Бог прийме й присоєдинить блаженнішого Дорофея, митрополіта Русина, його святоученика, преподобного Олексія Сповідника Арпаторуського, за їх життя і труди у Царстві Божому. А русинська земля найдальше продовжає рождати благодатних русинов, кандидатів не лише на високі державні, но й на високі пости у церкві. Бо так нам, русинам, заповідали святі Кирило і Мефодій ученики 1150 років тому назад сохраняти святоє православ'я, благодатну, святу, небесну кирилицю, і тую будемо дітьми Божіїми, котрі вірні завітам Отцов, а в вічності можемося надіяти на милость Божу і на награду дов'єдна із блаженнішим Дорофеєм і преподобним Олексієм і зо всіма і сповідниками карпаторуськими. На хвилі Радіолада ви слухаєте програму «Відродження». Радіо Лада. Радіо Лада.